стоїть той з лярнеткою в окопі, значить їх там, не знаю, командир чи хто там, який, я ж не розбираюся в тих званнях, так? І каже далеко 50 грам чи 100 грам спирту, вперед за Сталіна. І от видиш этот поселок, взять вперед за Сталіна, взяли, вистроїли. Наградіть, кого наградіть, не думайте, що того, що воював там, а того, що в лорнеткою стояв в окопі. І так один поселок, другий, третій. Тому що битва під Прагою, та ще багато міст було, після того, як вони об'явили, що війна кінчилася, але насправді війна ще не кінчилася 9-го. А в перший же день, коли війна кінчилася, до нас прийшли до хати і сказали, через 2 тижні маєте бути готові. Куди? В Радянський Союз? Чого? За чим? Ніхто нічого не пояснював. Не мусово, але обов'язково, так нам говорили. Не мусово, але обов'язково. Ну і він бере участь у тих боях, які йдуть бої під Прагою. І один раз, значить, був вуйка мого маминого рідного брата, син Олександр, і Юлік перебігали з окопа в окоп. Олександра вбило, а Юлік дістав кулю вниз. А тим часом нас забирають на Україну, так звана, що називають виселення Вісла. Значить, виходять, спочатку ми гнали корову. Корови, як виходили зі стайні, плакали, аж заходилися, не хотіли йти. Коров на корів у нас було 4. Овець було 10, було 4 коні, але перед тим батько продав 2 коні. Вони стояли в спеціальній конярці далі від того. Бо в нас були так звані біженці. Не знаю, це було якраз тоді, як значить, німці вже мали, бо руски мали наступати, а німці відступати. І продав двох білих коней, такі гарні коні. Одному із священник був із Станіславова. Відкрив таку валізочку десь розміром 30 на 40 на 50, відкрив, а я так глянула, а там такі величезні гроші. Дав пару тих папірців батькові, і батько продав їх. Так що в нас вже було тільки 2 коні, корови і вівці. І нас так тримали в Новому Санчі 2 тижні. По дорозі ми їхали, були спалені. Де тримали, можу то повторити? Прошу. Новому Санчі. Але де ви там втеди, де панство там втеди спали, де ще затримали? В Новому Санчі. А де прийдеться? А ми ходили з мішками по полях, збирали траву, щоб щось годувати, бо нам дали. Значить, нас було, значить, скільки, значить, Міля, Юля, той, Міля, Марійка, той, Олег, я, далі, і Васько, нас було, і мама з татом, а Юліка не було, значить, а ті двоє померли. Було всіх 9 дітей, 2 помер, було 7, значить 6 у нас. І ми ходили, хто що там знайде і так далі, бо нам дали вагон із молодшим братом Стриком Володимиром, дали нам вагон тільки для худоби. Другий вагон нам дали. Але у того батька. Грузовий вагон. Запхали і все. Другий вагон. Але у того не було дітей, а нас було багато. У них було тільки багато килини, більше нічого.